Бізнесу не буде, якщо будуть закони. На головному майдані Хмельниччини зібрався нечисельний мітинг. Підприємці зустрілися тут, аби просити у президента не робити помилку. Наш президент Зеленський обіцяв малому бізнесу всі перспективи. І що тепер? Тепер я за нього ніколи не буду голосувати. Він наче з малого бізнесу. Це що, самих слабих? Пані Олена – підприємиця з багаторічним стажем. Жінка торгує кавою та чаєм на вокзалі. Каже, у бізнес пішла через скруту. Пенсія в мене дуже гарна – 1700 гривень. Хоча інженер-конструктор була першої категорії на темпі. І мала по 300, по 400 гривень зарплати. А далі як сторож. Великих заробітків бізнес, каже жінка, не приносить. Переконує, зважаючи на поточні трати, ледь зводить кінці з кінцями. Електроенергія 200-300 кВт – це 1000 гривень мінімум. Потім оренда землі – 1000 гривень нашому міськвиконкому, в два рази піднята. От вже виходить 2000 гривень. Побачите, скільки його треба продати, щоб ту копійку наторгувати. Без надприбутків, а інколи і собі у збиток, працює і підприємиця із дитячого світу. Олена Антонюк переконує, сюди прийшла, бо ситуація патова. По 16 тисяч всього валового доходу, представте, в місяць. Із цього треба заплатити всі податки, заплатити оренду, майже 6 тисяч в отопительний сезон, з 10 квадратів. І те саме, ще на касовий апарат. Касовий апарат має бути у кожного підприємця. Це наскрізний меседж прийнятих Верховною Радою нових законів. Підприємці переконують, для них це непосильна ноша. 5 тисяч доларів за запровадження такої програми, такого касового апарата і 800 гривень щомісяця обслуговування касового апарата. Підприємці додають, нові закони на шкоду не лише бізнесу, але й споживачам. Тому вимагають у президента їх ветувати і прийняти нові, погоджені із підприємцями. Це треба починати із консультації з підприємцями, і ми підкажемо знизу, підкажемо, як це правильно зробити, щоб це було не обтяжливо для підприємців і щоб були великі прибутки у державі. До слова, протягом цього тижня акції протесту за участю представників малого і середнього бізнесу проводять по всій країні. У підсумку їх планують завершити в Києві під адміністрацією президента. Оксана Чушкіна, Ігор Павлюк, головні новини Хмельниччини, ТВ7+.